Ви дивитеся «Суспільне Дніпро». Підписуйтеся на «Суспільне Дніпро» у соцмережах. Облаштували пункти роздачі води, будують водогін, а місцеві бурять власні свердловини. Томаківка – четвертий місяць без централізованого водопостачання. 49 вулиць у Дніпрі отримали нові назви. За проєкт перейменування топонімів проголосували депутати на сесії міськради. На Нікопольщині волонтери відновлюють після обстрілів РФ пошкоджені будинки. Першочергово лагодять літнім людям, багатодітним родинам та сім'ям військових. У ніч на 20 вересня війська РФ з артилерії обстріляли Нікопольщину, повідомив голова Дніпропетровської обласної ради Микола Лукашук. Росіяни поцілили по Миївській і Марганецькій громадах, Нікополю та двічі обстріляли Червоногригорівську ОТГ. В останній пошкоджено 5 житлових будинків, 2 автівки та 2 лінії електропередачі. Також над областю вночі 20 вересня військові повітряних сил та ПВК «Схід» збили 2 безпілотники. Після підриву російськими військами Каховської ГЕС у мешканців Томаківської громади, у тих, у кого було централізоване водопостачання, взагалі зникла вода у кранах. Тепер у їхньому щоденному переліку справ є обов'язковий набір питної води. Щоб мати питну воду у селах, люди роблять спеціальні резервуари. Колодязна не підходить навіть для поливу, каже Ірина, бо надто солона. До підриву, звісно, була вода дешевша, то можна було нормально завести 300 гривень, як я не помиляюся. То зараз, зараз непідйомна сума, вона і до 2-3 тисячі виходить, щоб завести оцю машину на 3-4 куба води. А 3-4 куба – це місяць домашнього господарства. Галина із сином тримає ядку на Томаківському базарі. Близько 30 років вирощує овочі. Каже, знищення Каховського водосховища суттєво вплинуло на сімейний бізнес. Цьому году покупательська способність набагато впала. Проти того, навіть года це було дуже багато. І люди хочуть все трошки дешевше, а по ціновій політиці воно трохи не виходить. Да. І як виходили? Здавали нову? Довелося стати незалежними від центрального водопостачання, каже Галина. Її родина пробурила власну свердловину. Балаган, балаганчики, да. Маленькі, великі, всякі. У нас басейн, який заповнюється водою. Яка вже на даний момент є і по крапельній системі, і у нас полив іде. Воду можна набрати у Томаківці у 30 пунктах роздачі. Водій Владислав щодня розвозить питну водовозом. Пункти набору води організували зі свердловин старих колодязів, розповідає голова громади Іван Калашник. Їхня глибина – 12 метрів. Потенціал цих важин він майже не обмежений, тому що от тут є два таких от маленьких, середніх колодязя. От з одного середнього за день ми забрали 60 кубів, тоді вода закінчиться. На ранок опять вода знову в ньому набралася. Щоб забезпечити Томаківську громаду водою, об'єднали зусилля обласної і районної влади, міжнародних благодійників, ДСНС і місцевих аграріїв, зазначає Євген Євтушенко, голова Нікопольської РВА. До Томаківської громади було направлено 18 м'яких ємностей по 25 кубів, 13 ємностей по 1 кубу. Ці ємності були передані для того, щоб облаштувати роздачу води населенню, як технічної, так і питної. Окремо хочу відзначити фонд Говарда Баффета, який передав до Томаківської громади близько 6 тисяч літрів питної бутильованої води. Project Hope активно включився в цю ситуацію і саме на Томаківську громаду було передано близько 180 тисяч літрів питної бутильованої води. Це велика командна робота. У громаді обговорюватимуть, як далі забезпечувати питною водою людей, розповідає Іван Калашник. Планують очищувати технічну воду і надавати споживачам. Прагнуть бути незалежними від постачальників. Зараз через громаду будують магістральний водогін, який дасть технічну дніпрову воду, каже голова Томаківської громади. Скажімо так, об'єм для нашого населення – це 10 тисяч метрів кубічних на добу. До цього в нас 2 тисячі були, але ми з перспективою на інші населені пункти. Щодо термінів, каже Іван Калашник, планують наприкінці жовтня завершити будівництво водогону. Зараз ведуть перемовини про обладнання систем очищення води з міжнародними партнерами.
Ірина Стрижка, Олександр Шалдибін. Суспільне новини, Дніпро. Було перейменування вулиці Курчатова на вулицю 128 бригади тероборони. 49 вулиць у Дніпрі отримали нові назви. За проєкт перейменування топонімів депутати проголосували на 41-й сесії міськради. Під дорусифікацію, зокрема, потрапила вулиця Курчатова, радянського фізика. Тепер вона названа на честь 128-ї бригади тероборони. Пресофіцер Олександр Курбатов каже, боронять Україну з весни 2022-го. Дуже важливе перейменування для тих, хто зараз на нулі, бо це неймовірно виснажує, коли ти постійно 24/7, ти або в окопі, або ти відійшов у якусь хату, яка постійно залишається під обстрілами. І в такій атмосфері є вигорання, виснаження. І людині потрібно розуміти, що він потрібен, що його не забули. Перейменовувати вулиці на топоніми, пов'язані з сучасною історією України, важливо, каже керівник Українського центру історико-культурних стратегій Сергій Волинець. Розповідає, навіть якщо особа не пропагувала російські наративи, її образ використовувало керівництво держави. Ті назви вулиць, ті пам'ятні знаки, які досі збереглися з часів Радянського Союзу і навіть з часів Російської імперії, це все маркери, якими імперія намагалася позначити свої території. Тому для того, щоб нам повністю звільнитися, нам необхідно подолати цю колоніальну спадщину і очистити наш громадський простір. Підтримує перейменування вулиць і місцева жителька Анастасія. Я за перейменування. Так. Дякую. Якщо ці перейменування стосуються історії нашого міста. Це історія. Історію не потрібно викидувати. Тобто була вулиця, були герої. Ми тоді вважали, що це ну, нехай би воно було, кому воно мешало. Час жити в новому часі і відповідати тим реаліям, які в нас є зараз. Тому повністю згодна і підтримую. В Амурно-Дніпровському районі змінили назву 8 топонімів. У Новокодацькому – 13. Одну вулицю перейменували в Індустріальному районі. У Шевченківському – 12 нових топонімів. У Чечелівському – 6 назв. У Самарському – 7. У Соборному – 4. Ще одну – у Центральному. Загалом від початку повномасштабного вторгнення РФ в Україну в Дніпрі дерусифікували понад 250 вулиць та провулків. У місті, за інформацією голови робочої групи при топонімічній комісії Валентина Старостіна, планують перейменувати ще близько 200. Антон Сіренко, Олексій Коренєв, Суспільні новини, Дніпро. Дніпровські волонтери відновлюють пошкоджені після обстрілів РФ будинки у Нікопольському районі. У подвір'я Любові Хлонь у серпні минулого року влучив російський снаряд. Жінка розповідає, під час атаки її з чоловіком вдома не було. Поїхали на ніч у сусіднє селище, де більш безпечно. Ми не хотіли їхати. Ми якось тут, знаєте, в підвал, ну, літає по городу. Якраз ту ніч, яку ми на ніч поїхали, тут сильний був обстріл. І гради були тоді, це ж прилетіла сюди одна ракета. Черепиця вся повалена, немає фронтона, стіна повріжена, не було щочика. Ну і забору це ж все так порозкидало. Виїжджати з Нікополя родина не планує, адже чоловік Любові, розповідає жінка, військовий капелан. Тож зараз, каже, відновлюють своє житло. Волонтери допомогли їм полагодити дах та придбали нові вікна. Фронтон стали робити хлопці, вікно одне поставили, ще два вікна є, вони привезли. Просто ми так поговорили, що зараз ще трошки зарано. Бо було таке, що прилітало нещодавно, то навіть осколки я чула, як по криші тарабанили. Ну, мілкі такі. Волонтерський проєкт з відновлення пошкодженого житла у Нікопольському районі розпочали навесні цього року, розповідає його ініціаторка Каріна Бохолдіна. За цей час відновили 10 будівель. Тут постійно обстріли. Це те, де потрібно сьогодні, не через рік, не через там якийсь період, а потрібно зараз. В проєкті загалом нас дуже багато, тому що команда – це і ремонтники, і ті, хто робить вікна, і ті, хто робить окремо дахи, стіни. Безпосередньо тих, кому реально потрібна допомога, не ті, хто не хоче виїхати, а ті, хто більш не має змоги виїхати, бо тут прив'язані. Усього волонтери отримали близько 80 звернень від жителів Нікопольщини. Однак, за словами Каріни Бахолдіної, на допомогу кожному не вистачає коштів. Тому першочергово лагодять будинки літніх людей, багатодітних родин та сімей військових. Заповнити заявку на відновлення пошкодженого росіянами житла можна на сторінці проєкту.
Яна Стойкова, Юрій Тинний, Суспільне новини, Дніпро. Якщо щось треба, ви кажіть. Якщо зможемо, допоможемо. Щось придумаємо. Ну, добре. Зараз ми маємо поранену дівчину з глибокою рваною раною. Ось, і ми будемо їй надавати першу домедичну допомогу. Викликати швидку, накласти турнікети та зробити серцеву легеневу реанімацію. Так проходив тренінг з домедичної допомоги у Дніпрі. До навчань долучилась волонтерка з Лисичанська Світлана Хричова. Розповідає, на початку повномасштабного вторгнення на власному авто допомагала вивозити цивільних з Луганщини. Під час евакуації, каже, доводилося рятувати життя. Це був серцевий напад у хлопця, достатньо молодого хлопця. Для мене це було здивуванням. І, якщо чесно, я не знала, що робити. На тренінг також прийшла Ірина Нахман. Розповідає, раніше працювала медичною сестрою. Зараз, каже, вирішила пригадати ази надання домедичної допомоги. Мені розкажуть, як надавати першу домедичну допомогу в різних випадках, тому що ми живемо в умовах війни, і ця інформація, мені здається, є необхідною для кожного. Ми ніколи не знаємо, куди прилетить ракета. Тренінг проводив лікар з Німеччини Мігель Луфт. Чоловік розповідає, відвідав Україну вже вдев'яте. За цей час, каже, проводив навчання для військовослужбовців, допомагав в евакуаціях та транспортуванні поранених за кордон. It depends where you do it. Є велика різниця між такими навчаннями в Україні і в Німеччині. Тому що в Німеччині такі курси проходять навіть під час отримання водійського посвідчення. Але там люди не зацікавлені у вивченні теми так, як тут. Українцям зараз необхідно знати ці основи. За словами Мігеля, після Дніпра він вирушить до Одеси, Києва та Луцька, де також проводитиме тренінги. Why I decided to help Ukraine? Я житель Європи, і я розумію, що ця війна не тільки проти України. Це війна проти Європи. І я, як її житель, запитую себе, як я можу допомогти. Оскільки я медик, то вирішив почати комунікувати з українцями з різних міст, аби поділитися своїми знаннями. Тренінг організував благодійний фонд Rise of Ukraine, розповідає організаторка Поліна Коляда. Каже, за день навчання його відвідало понад 20 людей. Це найактуальніше зараз, оскільки більшість волонтерів починає їздити на деокуповані території, де досі небезпечно знаходитись через вибухонебезпечні предмети, через саме військовий стан, ну тобто, що позиції іншої сторони знаходяться все одно близько і потрапити під обстріл може кожен. Надалі, розповідає Поліна, благодійний фонд планує продовжувати навчання з домедичної допомоги для дніпрян. Розклад можна буде дізнатися з соцмереж організації. Все потерпіла, врятована. Алла Бережна, Юрій Тинний, Суспільне новини, Дніпро. Тут два під'їзди. Під обома я малювала. Обидва ці малюнки я малювала, коли в мене з'явились діти. Ті квіточки магнолії я намалювала, коли народила першу доньку. А цей мурал я малювала, коли у мене в животі був оцей хлопчина. Ми тільки-но повернулися з Чернівців, бо після початку війни ми деякий час провели в Чернівцях. От повернулися, я отака з величезним пузякою намалювала отут ці соняхи, бо чого? Бо був час, бо люди місцеві люблять тут такий екшен. Тому от приїхали і трошки людей порадувала, так би мовити. Поки була можливість, поки старша донька десь там вешталась. Отут ми вдвох тут малювали, у нас тут все текло, вона малювала, я малювала. Можете навіть підійти поближче, там є залишки того, як вона малювала, а не тільки я. Ця місцина – це місце, де я зростала, мене тут знають, тут живуть мої батьки, тому тут, звісно, реагували всі позитивно. Я цим займаюся, коли в мене є вільна хвилина. Ну, зазвичай це якісь заклади. Це не стільки такі публічні місця, скільки заклади. Тобто, я коли малюю, це здебільшого комерція. Ну, ще просто творчий малюнок можна знайти на Сонячному, на набережній Сонячній. Дивитеся «Суспільне Дніпро». Підписуйтеся на «Суспільне Дніпро» у соцмережах.